20 мільйонів гривень – саме стільки коштував Дніпру новий колесовідбійний брус. Це пристрій, який розділяє смуги зустрічного руху. Саме на цій ділянці набережної Заводської найчастіше трапляється ДТП. Та цей брус, за словами ремонтників, має зменшити кількість аварій. Щоб машини не вилітали на зустрічну полосу. Як воно працює, ви тільки що показували? Ну, машина вдаряється і вона йде знову на свою полосу, вертається. Вона не вилітає на зустрічку. Колесовідбійний брус облаштовують перед в'їздом на Кайдацький міст. За підрахунками міської влади, за весь час експлуатації саме на цій ділянці дороги на кожен метр припадає двоє загиблих під час ДТП. Цей колесовідбійник пройшов краш-тест і, за словами влади, нічим не гірший за закордонні об'єкти. Ще одна перевага – його можна майже одразу вводити в експлуатацію. Він монтується не при допомогі, як раніше сверлили яму, встановлювали стойку, її бетонували, а ми привлекли підрядну організацію, яка має в своєму розпорядженні малу своєбойну техніку, тобто вона забиває профіль, і будемо говорити так, цей колесоотбійний брус вже готовий до його експлуатації буквально через кілька годин після його установки. Водії позитивно реагують на встановлення колесовідбійника. Кажуть, безпека понад усе. Тому ціна у 20 мільйонів гривень їх не вражає, адже кожне життя безцінне. Життя безцінне. Все, що для безпеки, це важливо. Пересікають встречні, на встречні виїжджають, їдуть по полосі, там, де розділительна полоса двойна, сплошна, їдуть по цій полосі, це ненормально. ДТП неоднократно на цій дорозі случалося. Відбойники нужні. Це зберігання життя, 20 мільйонів, ні одну життя за 20 мільйонів не купиш. До кінця року міська влада планує встановити колесовідбійний брус від річпорту до Кайдацького мосту. Пізніше за графіком на Слобожанському проспекті та Запорізькому шосе. Тетяна Ісак, Дмитро Петрук, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».